Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». П'ятеро добровольців Тернопільщини сьогодні їдуть на Донеччину для виконання бойових завдань. Виїжджатимуть о 13:30 з театрального майдану Тернополя. Їхатимуть вони у місто Мар'їнка Донецького району, повідомив командир 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу Сергій Коновал. Також розповів про створення власних міні-фільмів «Здобули вічне життя в бою», про загиблих добровольців на Сході. Хлопці, добровольці виїжджають, вони не мають ніякої ні підтримки з боку держави, ні ніяких інших соціальних захистів, ні зарплатні, нічого. Це просто людина відчуває, що потрібно діяти, треба захищати Україну. І ми їдемо, скажімо так, на допомогу військовим. Ми співпрацюємо з військовими, які знаходяться, ми з ними кооперуємося, захищаємо Україну. І там фактично ніколи не припиняється вогонь. Особливо з боку сепаратистів. В добріші українському корпусі вже загинуло більше, ніж 100 людей. І ми хочемо зняти такі відео пам'яті про них всіх. Я думаю, це дуже актуально в наш час через те, що все більше і більше просто людей забувають про цих героїв, які загинули на передовій. Добровольцю потрібно близько 20 тисяч гривень, щоб забезпечити себе амуніцією. За місяць від 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу на схід виїжджає близько 15 осіб. Бійці повернуться додому після виконання бойових завдань. Про це повідомив Сергій Коновал. Сьогодні оприлюднять результати ЗНО з математики, фізики, української мови та літератури, повідомив Юрій Шайнюк. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2019 завершилася. Учора відбувся останній іспит з хімії. Під час цієї сесії ЗНО, каже Юрій Шайнюк, було 7 порушень. Під час технологічної перерви тестування з математики було зафіксовано і видалено двох учасників з української мови і літератури, трьох учасників, і з історії України двох учасників. У нас мали місце поодинокі випадки, коли учасники тестування приходили без документів, які засвідчують особу або сертифіката Українського центру оцінювання якості освіти, то на підставі таких відповідних правил ми не мали права їх впускати в пункт тестування. Ну, власне, це були поодинокі випадки, було зафіксовано, по-моєму, чи 4, чи 5 випадків недопущення за всю сесію тестування. За словами Юрія Шайнюка, цьогоріч у зовнішньому незалежному оцінюванні участь взяли 27 тисяч 614 осіб. На іспит з математики прийшли 3060 абітурієнтів. Тестування з української мови та літератури складали 10 010 осіб. З німецької мови – 84 учасники ЗНО, французької мови – 4, іспанської – 1, з англійської мови – 1913, з фізики – 425 осіб, з історії України – 7625 осіб, з біології – 1635, з географії – 2451 абітурієнт, з хімії – 406 учасників тестування. Чи добре організували процес проведення ЗНО, прокоментувала учасниця тестування Надія Касінчук. Сьогодні вона здавала ЗНО з хімії у тернопільській школі номер 20. По організації все було добре, тобто все роздавали вчасно, всі наліпки збігалися, тому все влаштовує. Організацію ЗНО в тернопільській школі номер 20 під час чотирьох іспитів з української мови і літератури, математики, біології та хімії забезпечувала відповідальна за пункт тестування Лариса Волинець. Цьогорічне ЗНО в нашій школі проходило 4 рази, 4 предмети здавали учасники, і жодного разу не було ніяких порушень. Ні при обході на технологічній перерві з металошукачем порушень не було виявлено. Цьогоріч під час проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання було задіяно понад 2,5 тисячі педагогічних працівників і 41 пункт тестування, каже відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Є тенденція до зменшення кількості зареєстрованих на такі предмети, як хімія і фізика, і є тенденція щодо збільшення учасників тестування з іноземних мов, зокрема з англійської. Чи були складними завдання на іспитах, розповів учасник ЗНО Максим Волошин. Важкі завдання, ну я переживав тільки за хімію, бо я її вчив найбільше. А так, в принципі, завдання не важкі були з хімії, але обрахунки, я помилився просто в обрахунках. Інші предмети нормально, не тяжкі, в принципі. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, новини.
Шестеро матерів дітей з інвалідністю взяли участь у майстер-класі з гончарства «Зліпи своє щастя». Він відбувся у школі народних ремесел у Тернополі. Майстер Руслан Друк навчав жінок виготовляти глиняні кружки, тарілки, вази. Як це відбулося, бачила наш кореспондент Любов Гадомська. Координатор проекту «Життя без меж» Олена Коваль розповідає, майстер-клас із гончарства проводять уперше. Його організували, аби підтримати матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Ми створили клуб під назвою «Жіночий клуб матусь діток з інвалідністю є поруч». І ось сьогодні вже третя зустріч, у нас така тематична, ми стараємося зустрічі робити. У нас проходить майстер-клас по гончарству під назвою «Зліпи своє щастя». Шестеро матусь сьогодні мають можливість безкоштовно його відвідати. І свого роду для нас це така як арт-терапія, можна сказати. Трішечки відпочинемо від своїх щоденних справ, якоїсь такої, скажімо, корисної інформації наповнимося, щось нове дізнаємося. За гончарним колом учасниця майстер-класу Зоряна Ігнатова виготовляє глиняний стакан. У цьому їй допомагає гончар з 8-річним стажем Руслан Рук. Спробуємо зробити стаканчик, так, разом. Тобто втілити наше задумане, так? Я допомагаю поставити руки, допомагаю пояснити, так, як працювати з глиною на гончарному колі. Минуло 10 хвилин, і виріб готовий. Перший раз працювала з таким матеріалом, і він на диво такий дуже приємний в руках, і дуже таку відчуваєш зразу якусь таку релаксацію. Але ну трошки було важко, тому що я не розуміла, як яким чином добре, щоб був майстер з боку, і зразу все поправляв і виправляв. Ну і як бачите, вийшов ідеальний. Ольга Приймак виготовила із глини тарілку. Щоб ми разом підняли, щоб ми її не вигинали, не мучили. Хотіла завжди попробувати, і сьогодні така можливість. Якось так приємно, як класно щось зробити самому. Наступний етап майстер-класу – розмальовування виробів за власним бажанням. У цьому жінкам допомагає керівник гуртка «Кераміка» Ольга Мельничук. Не обов'язково бути художником, тут можна і геометричні, можна крапочками розписувати. Це вже хто у кого яка фантазія, хто що собі, як хоче свій виріб прикрасити. Мама от захотіла зробити просто полосочки і крапочками, воно буде досить оригінальне, гарне, такий стаканчик. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Такими були новини. Файного ранку, гарного вам дня і на все добре.